Пісня сьома. Зміст сьомої пісні. Вечір тридцять другого дня. Одісей входить до міста, біля воріт з ним зустрічається Афіна у вигляді феакійської діви. Вона огортає його млою, і він, ніким не помічений, наближається до Алкіноєвого дому. Опис. Владаревого дому й саду. Увійшовши до господи, де в той час володар бенкетував з гостями, Одісей підходить до владаревої дружини Арети і мла, що його оточувала, зникає. Він благає Арету дарувати йому засіб повернутися на батьківщину. Алкіной запрошує його до столу. Після бенкету гості розходяться. Одісей, залишившись один з Алкіноєм і Аретою, розповідає їм, як він відплив з острова Огігії, як буря викинула його на береги Схерії, і як він одержав одяг від владарівни Навсікаї. Алкіной дає обіцянку вирядити його на феакійському кораблі до Ітаки. ОДІСЕЇВ прихід до Алкіноя. Так Богосвітлий моливсь ОДІСЕЙ у нещастях Незламний, дівчину ж мули міцні, тим часом доставили в місто. Дому славетного батька свого Алкіноя дійшовши, в брамі вона залишилась, навколо її оточили. Богоподібні брати із повозу випрягли мулів, випрану чисто білизну усю занесли до покою. В спальню свою навсікає, пройшла, де вогонь розвела їй еврімедуса стара покоївка її з апіреї. На кораблі її звідти колись привезли Крутобоким для Алкіноя дарунок, обравши із здобичі, був бо він уфеаків вождем, і як бога його шанували. В домі цім білораменну зростила вона навсікаю, і зараз для неї вогонь розвела і вечерю внесла їй. Встав Одісей тим часом. І в місто подався. Афіна ж, дбаючи про Одісея, в густій його хмарі сховала, щоб із Феаків зухвалець, якийсь його перестрівши, словом глумливим не скривдив, і щоб не запитував, хто він. Тільки но до чарівного вже мав уступити він міста, як перестріла його сама Ясноока Афіна. У вигляді юної діви, що з глеком ішла повз нього, стала вона перед ним і спитав одісей Богосвітлий, чи не могла б ти, доню, дорогу мені показати до Алкіноя, що в краї оцім над людьми владарює? Я бо чужинець, що горя багато зазнав, і сюди я з дальнього краю прибув. І нікого з людей я не знаю, тих, що в вашому місті й країні оцій проживають. В відповідь мовить йому ясноока богиня Афіна. Зараз той дім, якого ти, батьку чужинце, питаєш, я покажу, поблизу там мій батько живе бездоганний. Іди собі мовчки, а я тобі стежку показувати буду. Не оглядайся на людей, і нічого у них не розпитуй, люди тутешні не дуже то люблять чужинців захожих, гостем не приймуть того, хто з іншого краю прибуде. На кораблі свої бистрі, цілком покладаючись, завжди плавають в морі вони, їм дав це землі потрясатель. Бистрі у них кораблі, мов крила, мов думка в людини. Мовивши це, уперед, виступає паллада Афіна, кроком швидким, а за нею, і він по слідах божественних. І не помітив ніхто із Феаків у плаванні славних, як він по місту йшов по них, пишнокоса Афіна. Діва богиня могутня, піклуючись в серці своєму, про Одіссея, сховала його у Хмарині чудесній. В Гавані там Одісей дивувався, з однакових суден, з площ, де звичайно збирались мужі із високих та довгих стін частоколом обведених, любо було й подивитись, як підійшли вони до владаревого славного дому, так говорить почала Ясноока богиня Афіна. Ось він, батьку чужинце, той дім, що його тобі мала, я показать. Владарів ти там знайдеш годованців Зевса. учту справляють вони. Заходь досередини, і серцем ти не тривожся, відважній людині щастить якнайкраще. В справі усякій, хоча й із чужої, прибуде країни. Спершу знайди господиню, коли до покоїв ти зайдеш. Зветься Арета вона на ім'я від батьків тих же самих, родом вона, що від них і Владар Алкіной народився. Сина колись народив на всі тоя землі потрясатель. Від перебої найкращої виглядом поміж жінками і наймолодшої з дочок відважного Еврімедонта, що володарив колись над плем'ям гігантів зухвалих, та погубив і себе він і плем'я оте нечистиве. З нею з'єднавсь Посейдон і сина родив на всітоя, мужнього духом, що став вождем над народом феаків. У навсітої ж сини Рексенор з Алкіноєм вродились. Першого молодожоном убив Аполлон срібнолукий і залишив після себе єдину він доньку Арету в домі своїм. Її Алкіной собі взяв за дружину і шанував, як ніхто в цілім світі жінок не шанує, що господарство. Провадять в домах у своїх чоловіків. Мала і зараз таку ж вона має пошану сердечну і від дітей своїх любих, і від Алкіноя самого, і від людей, що на неї всі дивляться, наче на Бога, і щиро вітають її, коли вона вийде на місто. Не бракувало бо їй ясного ума й благородства. Вміла, й порадить вона й суперечки мужів розв'язати, як і до тебе вона сердечно проявить прихильність, буде надія тобі побачити рідних, вернувшись в дім, побудований гарно на милу свою батьківщину. Мовивши це, відійшла ясноока Афіна від нього, моря пустинним шляхом і покинувши схерію гожу. У марафон прибула, і на широкі дороги афінські, в дім Ерехтея міцний, увійшла, Одісей же тим часом до Алкіноя пішов у славетні покої і серцем затрепетав перед мідним порогом його зупинившись. Все бо, як сонце яскраве, як місячне сяйво блищало високоверхим струнким алкіноя відважного домі, стіни міддю оббиті тягнулися вправо і вліво, вглиб від порога з карнизом вгорістемносиньої сталі. Золота двері зсередини в домі міцнім зачинялись, срібні одвірки над мідним порогом підносились струнко, Срібний одвірок вгорі і золотеє на дверях окільце, Золота й срібла обабіч при вході собаки стояли, виробив їх надзвичайно майстерно гефест кривоногий, щоб Алкіноєві серцем відважному дім пильнували, пситі безсмертні були і ніколи й не старіли навіть. А від порога вглиб дому. При стінах і справа, і зліва крісла рядами стрункими стояли, на них тонкотканні скрізь покривала м'які позастелено витвір жіночий. Знатні феаків вожді у тих кріслах, звичайно, сиділи, Гіли й пили удосталь, всього цілий рік тут бувало. Ще й золоті юнаки там стояли на гарних підставках, Факелів пломінь яскравий, в руках вони дужих тримали, щоб для гостей у покоях освітлювать темряву ночі. Аж п'ятдесят служебних жінок було в домі у нього, зерно на жорнах ручних мололи одні золотави, інші ткали на кроснах, ретельно чи прядиво пряли, сидячи тісно гуртом, мов листя тополі стрункої. Ткались там густо полотна, що з них і олива збігала, як перевищують всіх мужі феякійські умінням, бистрі на морі водить кораблі, так само й жінки їх ткацькою вмілістю хист дарувала їм щедра Афіна, до рукоділля прекрасного, і розум ясний та розважний. А за подвір'ям від брами вхідної був сад плодоносний, в оранку денну завбільшки, обведений тином навколо, вітям розкішним великі, дерева там скрізь зеленіли, груші дорідні, гранати і яблунь ряди рясноплідні, в фігах солодких смоковниці І пишно зелені оливи. Та без плодів ніколи гілля тих дерев не лишалось влітку то будь чи в зимі цілорічно віє там завжди теплий зефір, і одні лиш зав'яжуться, другі вже спіють. Яблуко стигне за яблуком, там, за грушею, груша, грона там зріє за гроном, за смоквою смоква солодка. Далі в розкішних плодах виноградник розкинувся рясно. Тут, ось під вільним осонням, на зрівняній гладкоплощадці, грона сушились на сонці, а там виноград ще збирали, тут же й давили його цвітіння, скінчивши, отут він, щойно лише наливався, а там починав червоніти. За виноградника рядом. Останнім оброблені грядки, повні городини всякої, очі весь рік звеселяли, два джерела там було, одне ручаєм кучерявим сад орошало, а з другого струмінь двором до порога дому високого біг, городяни там воду черпали, щедро був так от богів обдарований дім Алкіноя. З подиву, світлий спинивсь одісей у нещастях незламний. Надивувавшись доволі на все в глибині свого серця, швидко ступив на поріг і ввійшов він всередину дому. Радників зібраних там і вождів він застав феякійських, що осяйному дозорцеві там узливання творили, тож наостанку. Проложе, згадавши, вони узливали. Світлий пройшов через дім Одісей у нещастях незламний, хмарою вкритий, що в неї Афіна його заховала, і навпростець до арети І державця дійшов Алкіноя. Зразу ж руками обняв Одісей коліна арети і божественна розвіялась мла, що його окривала. Всі оніміли мужа, побачивши перед собою, тільки зорили, із подивом, як він благає уклінно. Гідна пошани, жоно алкіноя відважного серцем. Горя, зазнавши й біди, до колін я твоїх припадаю, до чоловіка й гостей, хай щасливе життя їм дарують вічні боги, хай кожен у спадщину дітям залишить в домі майно і пошану, даровану їм від народу. Допоможіть мені виїхать звідси й до рідного краю, швидше вернутись, черпнув бо я лиха далеко від рідних. Мовивши це, край вогнища хатнього сів він на попіл близько вогню. всі навкруг вкруг зберігали. Глибоке мовчання. Та обізвався нарешті старий Ехеней благородний. Серед мужів феакійських він був найстаріший літами, і гарним порадником був. Багато бо здавно він бачив. З наміром добрим до них він почав говорити й промовив. Ні, Алкіною. Недобре і негоже. Щоб гість перед нами впрост на землі тут сідав біля вогнища в попіл гарячий. Тож зволікають вони, лиш твого дожидаючи слова, ну бо, підводь свого гостя, і в срібно цвяховане крісло поруч себе посади, а окличники хай приготують воду з вином узливання обряду чинить громовершю. Зевсові, що сподорожує тим, хто щиро благає. Ключниця хай із запасів чужинцеві дасть повечерять. Мову почувши оцю, Алкіноєва сила священна руку бере Одісея розумного й хитрого дуже, з попилу гостя підводить і в крісло садовить блискуче. Синові встати звелівши хороброму лаодаманту, що біля нього сидів, улюбленець батьків коханий. Воду служниця внесла в золотому, чудовому глеку, руки вмивати і поволі на срібним цаберком зливала. Потім поставила стіл перед ними, обструганий рівно, хліба і страв розмаїтих. Їм ключниця виносить поважна, радо і щедро черпнувши з домашніх запасів численних. Їв тут і пиво дісей богосвітлий, в нещастях незламний, тож до окличника мовить тоді Алкіною сила. Влий у кратеру води, до вина понтоною і навколо всім піднеси у зливання. Обряд учинить громоверстю Зевсові, що сподорожує тим, хто щиро благає. Мовив він так і вино розмішав понтоной медоплинне, порозливав і роздав його всім, що сиділи на учті. По узливанні й самі вони випили, скільки схотіли, словом звернувся до них Алкіной і так він промовив. Слухайте, люду, вожді і правителі всі феакійські! висловлю те я, до чого у грудях мій дух спонукає. Учту скінчивши спокійно, тепер по домах розійдіться. Завтра ж, уранці ще більше старішин сюди наскликавши. Гостя в покоях отут пригостімо й богам принесемо жертви прекрасні, а потім пора й про виправу подумать, щоб турбот цей чужинець, без зайвого клопоту й горя з нашою поміччю міг до рідного краю дістатись. Радісно й швидко, хоч як не було б ще до нього далеко, лиха й недолі, щоб він не зазнав уже більше в дорозі. Поки не стане на землю він рідну, хай там уже терпить все він, що доля і прялі, і суворі для нього напряли, з ниттю життя відтоді, як мати його породила. А як з безсмертних це хтось із неба високого злинув, то, очевидно, могутні боги щось замислили інше завжди, бо людям вони відкрито свій вигляд являють вчасто й коли ми приславні приносимо їм гекатомби, тут же доучти сідають і з нами частуються разом. Навіть як стрінеться нам хтось із них, як мандрівець самотній, то не ховається він перед нами, бо ми для них кревні, так як кіклопи або як те дике, плем'я гігантів. Відповідаючи, мовив йому Одісей велемудрий. Геть ці думки Алкіною, ні постаттю, ані красою, все ж на безсмертних богів, що простором небес володіють, я ані трохи не схожий. Звичайна я смертна людина. Серед людей ви нікого не знали, хто б витерпів горя, стільки, як я. І з ким би недолею мав я рівнятись, міг би багато я більше про лихо своє розказати, скільки всього призволенням богів перетерпів я досі, та хоч в якій я журбі, а дозвольте мені повечерять. Гіршого, мабуть, нічого нема за ненавидний шлунок, що нас гризе, як той пес, і про себе велить пам'ятати. Хоч би й не знати, як мучився, хто і болів своїм серцем, як же я серцем болію, а він все одно спонукає їсти і пити, і те, що я витерпів досі забути, силує лиш одного, наповнить його, вимагає. Ви ж бо, як тільки світанок настане, мене, нещасливця, вирядить, все ж постарайтесь. У рідну мою батьківщину хай ще й багато зазнаю, і навіть загину, аби лиш дім свій високий побачить і челядь свою, і маєтки. Так говорив він, вони ж тую мову схвалили й поклали, вирядить гостя додому, сказав бо таки до ладу він. По узливанні й самі вони випили, скільки схотіли. І по домівках своїх спочивати усі розійшлися. Сам у господі тим часом зостався Одісей Богосвітлий, з ним і Арета, і ще і Алкіной Боговидний сиділи. Поряд тим часом служниці вже посуд по учті прибрали, словом до нього озвалася Білораменна Арета, зразу поглянувши плащ, Упізнала й хітон і пригарні, шати, що виткала їх із своїми служницями разом, отже озвалась до нього і мовила слово крилате, Перед усім я, чужинце, тебе запитати хотіла б, хто ти і звідки є родом, і хто тобі дав це одіння, чи не казав би ти сам, що блукаючи морем, приїхав? Відповідаючи, мовив тоді Одісей велемудрий. Важко тобі, володарко, докладно про всі розказати лиха, що стільки богове небесні мені їх послали, та розкажу тобі те, що спитала і хочеш ти знати: в морі, далеко від сіль, лежить десь Огігія острів, там проживає Каліпсо. Атлантова донька підступна, пишноволоса, дивна богиня, і з нею в'єднання ані з богів, ані з смертних людей ніхто не вступає, тільки мене із богів хтось на вогнище це бідолаху, вивів тоді, як на мій корабель блискавицю сліпучу, кинувши зевс, розтрощив його геть в винно темному морі. Товариші мої славні, Усі там загинули марно. Я ж за кілька корабля, крутобокого, міцно вхопившись, дев'ять днів так тримався. У пітьмі нічній, на десятий, кинутий був на Огігію острів богами. Каліпсо, там пишно живе, ця дивна богиня. Прийнявши, гойно мене годувала й кохала вона, і безсмертним пообіцяла зробить, щоб не старів уже ніколи. Духа ж у грудях моїх не здолала вона прихилити, сім безперервних яроків у неї лишався, сльозами, кроплячи одіжне тлінну, даровану тою ж каліпсо. А як, наблизившись рік, надійшов уже й восьмий до мене. Раптом додому пливти вона пильно мені наказала, зевса велінням, чи, може, і сама свою думку змінила, швидко, на збитому міцно плоту відпустила, багато хліба й солодкого давши вина, ще й одіжне тлінну, Німфа теплею слід мені вітер попутний послала, Плив уже днів я сімнадцять, широким прямуючим морем, на вісімнадцятий день показалися гори тінисті вашого краю, і в грудях у мене нещасного любе серце раділо, та лиха усякого мав ще багато, стерпіти я, що наслав Посейдон землі потрясатель. Буйні вітри, розбудивши Мені заступив він дорогу, море безкрає розбурхав, і голосно, тяжко стогнав я, та на плотові триматися хвиля мені не давала. Зрештою вщент його буря розбила, і вплав я, пустившись, море глибінь перерізав, аж поки до вашого краю вітер і хвилі з собою мене несучи, не пригнали. Мав я вже вийти на берег, та хвиля б мене подолала, кинувши мною об скелі страшні на безрадіснім місці. Знову отплинув я вбік, аж поки у гирлі річному, я опинився, те місце здалося мені найзручнішим. Вільний від скель, воно й захист од вітру давало надійний. Сили зібравши останні, я там і упав. Насувалось Ніч божественна, У бік од ріки, що з неба спадає, я відійшов і заліг у кущах, загорнувшись в опале листя, а Бог тоді сон навіяв мені безтурботний, та серед листя того з журбою у милому серці спав я цілісіньку ніч до світанку і аж до полудня. Сонце до заходу йшло. І від солодкого сну я прокинувсь. На узбережжі в забавах побачив я твоєї доньки між ними, й саму її, наче богиню. До неї я із благанням звернувся. благородний, не звів її розум, так мене стріла, що я і сподіватись не міг від такої юної дівчини, бо найчастіше. Нерозсудлива молодь, їжі дала мені щедро І вина променистого вдосталь, в річці помила мене і одіж оцю дарувала, хоч і засмучений і тяжко всю правду тобі розповів я. Знову тоді Алкіной до нього у відповідь мовив. Не до ладу учинила з тобою, дочка моя гостю, що із служницями разом тебе до нашого дому не запросила, до неї, до першої ти бо звернувся. Відповідаючи, мовив тоді Одісей велемудрий. Дівчину, ти безневинну не лай через мене, герою. Пропонувала мені вона йти із служницями разом, та не схотів уже сам я, бо сором було і боявся щоб не розгнівив ти серця свого, нас побачивши, в купі, надто бо всі запальні на землі ми цій плем'я людськеє. Знову тоді Алкіной до нього у відповідь мовив в грудях чужинче. Моїх не таке уже серце, щоб мало гніватись марно, краще в усьому дотримувать міри. Свідки батько наш Зевс, Аполлон і Палада Афіна, що отакий ти є, та ще й думки зі мною одної, мав би дочку мою, тут залишившись, і звався б жаданим зятим моїм. Якби хтів ти лишитись, то дав би тобі я дім і маєтки свої. Проти ж ніхто із феаків тут не затримає. Зевсові, батьку, було б це нелюбо. Твій же від'їзд від, від сіля, щоб знав ти це добре, на завтра я призначаю лежатимеш ти. Оповитий глибоким сном, а інші гребтимуть у тиші спокійного моря, поки в вітчизну і в дім свій, чи де тобі любо прибудеш. Навіть коли б це й далі було ще за острів Евбею, він же край світу лежить, як розказуються очевидці з наших людей, що возили русявого раз Радаманта. В краї тім Тітія геї могутнього сина провідать. Наші тоді без труда дістались туди мореплавці, і дня того ж самого легко вони повернулись додому. Скоро побачиш ти сам, що мої кораблі найбистріші, веслами наші гребці уміють по хвилі вдаряти. Так він сказав. І, незламний зрадів Одісей Богосвітлий, і молитовно звернувся, І назвав на імення, й промовив Зевсе наш батьку, якби ж то слова Алкіноя збулися, справді, мав би навік він тоді на землі хлібодатній славу невгасну, а я б до вітчизни своєї вернувся. Так, між собою удвох. Про все це вони розмовляли. Білораменна арета служницям звеліла тим часом ліжко йому в сінок внести подушками заслати, з пурпуру гарного зверху покрити його килимами і ковдру покласти пухку, щоб було йому чим укриватись. Зараз же вийшли світцем у руках і спокоїв служниці, а як м'яке вони ложе старанно йому постелили, до Одісея тоді підійшли і його запросили. Іди спочивати, чужинче, постеля тобі вже готова. Так говорили вони, і з радістю ліг він заснути, так незламний в біді, спочивав Одісей богосвітлий, в ліжко різьбленне поринувши. Зразу в лункім перед сімку, ліг алкіной у середніх покоях високого дому, де господиня дружина з ним ложей постелю ділила.